місяці роботи понад 7 тонн паперу, півмільйона гривень вкладених коштів, 31 найменування шкільної документації і все лежить на складі поліграфічного підприємства «Патент» в Ужгороді. Поставлено по різним школам, по селищним радам, по відділам освіти кожний вид продукції, який ми надрукували. Тобто ми надрукували 31 різну номенклатуру шкільної документації, тобто класні журнали для старших, для молодших класів і інші. Тільки шкільних журналів тут майже 6 тисяч примірників. До початку навчального року залишаються лічені дні, а документація у освітні заклади так досі і не потрапила. Проблема в тому, що 16 років поспіль ми займаємося виготовленням шкільної документації. Як зазвичай, у цьому році ми теж її виготовили, зверталися з листами до закладів освіти області, що ми, незважаючи на те, що в державі військовий стан, ми беремо на себе зобов'язання виготовити шкільну документацію і до 1 вересня забезпечити її закладами освіти області. Мова про фінансування виконаного замовлення у рамках 122 укладених угод. І все через постанову Кабінету міністрів України номер 590 від 9 червня 2021 року. Яка дозволяє проплачувати закладам освіти канцтовари, але не дозволяє проплачувати паперові журнали. То хотів би звернутися до керівництва обласної казначейської служби, щоб вони підняли це питання перед казначейством України, держави Україна, і внесли зміни, тому що нема логіки пропускати канцтовари, це ж папір А4 формату, чистий, а ми видрукували з того паперу журнал, просто він надрукований. Очільник друкарні каже, зверталися ще в липні до управління освіти краю та до Міністерства освіти і науки України. Міністерство освіти нам відповіло, що так, така можливість є, але це компетенція тільки Державної казначейської служби, щоб ми до них зверталися. Відповідно, я хочу через засоби масової інформації ще раз попросити, я не можу звертатися у Київ до Державної казначейської служби, я звертаюся до Державної казначейської служби Закарпатської області, щоб вони порушили це питання і внесли зміну у постанову 590 і дозволили проплачувати і видруковані шкільні журнали і шкільну документацію. До слова, з аналогічною проблемою зіткнулися не тільки Закарпаття, а й інші регіони України. Тому очільники поліграфічних підприємств та друкарень хочуть привернути увагу до питання, аби його якнайшвидше вирішити і забезпечити шкільною документацією освітній процес до 1 вересня.